вікна вилітають вже втретє. Перший раз було скло, а другий раз вибило, ми просто прикрутили. Цього разу вже треба міняти. Будете скло пакетом міняти чи як? Скло та поки ні. Яке скло? Я не знаю, скільки ще сюди попролітає. Це його винесло, виходить. Ну так. Ну це ще першого разу. Це минулого разу чи сьогодні? Це сьогодні було, а минулого разу теж точно так. Угу. Тільки воно було, у мене стол стояв тут, і ця дверь лежала на столі. Тобто воно вирвало прямо.